У четвер, 8 лютого, президент України Володимир Зеленський відправив у відставку Валерія Залужного, який понад 2 роки обіймав посаду головнокомандувача Збройних сил України. І хоч на адресу української влади часто звучала критика стосовно недостатньої підготовки країни до повномасштабного вторгнення, військові експерти і колеги по цеху визнають, держава вистояла в перші місяці завдяки стратегічно продуманим і скоординованим діям Залужного. Ми ж пам'ятаємо з вами, як все починалося. На жаль, тоді військове, точніше, політичне керівництво не бачило і навіть заспокоїло суспільство про неможливість вторгнення і повномасштабної війни. І тільки завдяки, коли це почалось, 24 лютого 2022 року, тільки завдяки Збройним силам і територіальній обороні, і добробатам, і громадянському суспільству країна витримала, і наша рідна Сумщина витримала. І все ж таки більш ніж 50% територій захоплених спочатку були звільнені. Завдяки тому, що саме Збройні сили, як основа нашої безпеки, які тоді були під керівництвом генерала Залужного, не випадково ж він став вже як легенда, про яку злагають і пісні, і вірші. Бо коли суспільство не було готове для повномасштабної війни, коли йому обіцяли, вибачте, шашлики в травні, а замість цього прилетіли ракети, то дуже важко було згуртувати суспільство і організувати і супротив, і відсіч, і організувати таку потужну, скажімо так, оборону і наступ наших мужніх збройних сил. І це в тому числі і перш за все завдяки і керівництву військовому, і не стільки, скажімо так, якомусь військовому таланту нашого залізного генерала, скільки тій величезній довірі, бо, на мій погляд, найголовніший політичний капітал або суспільний капітал особистості, яким довіряє суспільство, це найголовніше. Бо в такі часи важких випробувань і викликів це найголовніше, коли є особистості, яким довіряє і Збройні сили, і громадянське суспільство. Новим головнокомандувачем президент призначив Олександра Сирського, який на початку війни був відповідальним за оборону Києва, за що отримав звання Герой України, а восени 22-го був одним з командувачів контрнаступу на Харківщині. Залужний дуже в пошані у військових. Чому? Тому що він не прославився дріб'язковою опікою над кожним. Він не командував взводами в обхід командирів бригад, рот. А Сирського саме за це недолюблюють його підлеглі. Що він втручається в командування. Можливо, саме цією рисою він і сподобався Зеленському. Бо і Зеленський оговтався після шашликів і тепер починає відчувати себе командиром. Але не він же ж натхненник наших перемог. Хай би він краще виконував те, що в нього виходить. Виступав перед закордонними нашими спонсорами і союзниками, якось налагоджував зовнішню політику. Тому я не схвально відношусь до цієї ініціативи. Я від неї нічого гарного не чекаю. Сподіваюся, що все-таки Сирський пройшов певну школу війни, певну школу керівництва штабами, тому що друга кандидатура, яка обговорювалася Буданов, це зовсім інший рівень, тому що рухати фронтами, арміями, бригадами, забезпечувати логістику, узгоджувати з виробництвом – це зовсім інший масштаб, ніж невеликі диверсійні операції і робота з пресою, чим прославився Буданов в своїх прогнозах. Тому смутне відчуття. Звичайно, з правової точки зору Зеленський має право призначати головнокомандуюча. Тут не може бути якогось легітимного спору, але
треба пояснювати народу, навіщо це робиться. Те пояснення, яке він надав, оці його сім чи скільки там пунктів пояснення, вони, частина з них дійсно вірна, а значна частина просто більше про його некомпетентність, аніж про... Ну, який от план, да? От в Сирському зараз план. Нема закону, в першому читанні тільки пройшов закон про мобілізацію. От. І те, що залежить від державного керівництва, не виховується. Голова держави чітко дав зрозуміти, на які саме зміни очікує від нового командування. Найперше – вирішення питання мобілізації та налагодження логістики, а також представлення реалістичного і детального плану дій ЗСУ на 2024 рік.